напередодні старту саміту Путін вирішив запропонувати свої мирні, якісь безглузді ідеї. І диктатор Кремля сказав наступне, що якщо Україна виведе свої війська з 4 областей – Луганська, Донецька, Херсонська та Запорізька області, відмовиться від вступу в НАТО, тоді в ту ж мить, мовляв, ми припиняємо, тобто Росія припиняє вогонь. Але достойно лідери країни європейські відповіли, в тому числі і Олаф Шольц сказав, що це є несерйозні пропозиції. Нагадаю вам, що очільник дипмісії Європейського Союзу, представник Борель, сказав, що не може диктатор і не може країна, яка напала на іншу державу, диктувати умови миру. Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, взагалі сказав, що це ознака паніки з боку Путіна, пропонуючи такі, м'яко кажучи, божевільні речі. Але загалом, якщо говорити про саміт і що відбулося на саміті, низка країн не підписали комюніке після проведення цього саміту миру. От, власне, Україна заручилася підтримкою саміту миру щодо своєї територіальної цілісності, але великі країни, включаючи Індія, Бразилія та Південна Африка, відмовилися приєднатися до підписання спільного комюніке, в якому зазначено, що повага до територіальної цілісності та суверенітету всіх держав слугуватиме основою для завершення війни в Україні. Про це пише британський Financial Times, яка також уточнює, що комюніке стосувалося лише 3 з 10 пунктів української формули миру. Я вам нагадаю, що з 10 пунктів від Володимира Зеленського обговорювалося і на цьому саміті лише експорт продовольства, ядерна безпека та повернення полонених та викрадених дітей. І якщо говорити загалом про ці питання, то, відповідно, Володимир Зеленський заявив після саміту, що ми наблизилися до деокупації Запорізької атомної електростанції. Нагадаю, що спільне комюніке 16 червня підписали 78 країн, тобто Financial Times пише про 80 країн, але насправді 78, зараз скажу чому. З 92 учасників саміту миру. Серед тих, хто не підписав і не поставив свій підпис під документом, це Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Індонезія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Вірменія та Об'єднані Арабські Емірати. Так от, чому не 80, а 78 країн та 4 організації? Тому що Іран та Йорданія ймовірно відкликали підписи під комюніке саміту миру. Принаймні, під оприлюдненим на сайті Міністерства закордонних справ Швейцарії текстом назви цих 2 країн вже немає. Таким чином, то я повторюся, підписано загалом цей документ комюніке, підписали 82 учасники. Це 78 країн і 4 організації. Будемо зараз найближчим часом політехнологом Борисом Тізенхаузеном говорити. 78 країн – це мало чи багато, чому відкликали, причини відкликання, але вже є пояснення від однієї з країн, чому вони вирішили не підписувати цей документ, хоча вони були присутніми і були на саміті миру в Швейцарії. Так от, у МЗС Індії прокоментували рішення країни не підписувати підсумкове комюніке. Індія стала однією з 12, а Йорданія і Іран 14, будемо рахувати, так, країн, перепрошую, Ірак. Тому от будемо зараз проговорювати це. Так от, серед 12-14 країн, які відмовилися підписувати підсумкове комюніке в Швейцарії. Що вони кажуть? Пояснюючи таке рішення тим, індійська влада заявила, що тільки щира та практична взаємодія між Україною та Російською Федерацією з урахуванням прийнятих для обох сторін варіантів може призвести до сталого світу. От, власне, про це повідомив посол Індії в Російській Федерації, зауважте, Паван Капур, який очолював індійську делегацію на саміті у Швейцарії. Тобто, ще раз повторюся, що кажуть МЗС Індії. З урахуванням прийнятих для обох сторін варіантів. Варіант з боку України, він усім в світі відомий. Це кордон 91-го року, виведення ворожих військ. Який варіант прийнятний для Російської Федерації? От хотілося б поцікавитися більше в, власне, представників Індії. І якщо говорити далі про саміт миру, то Швейцарія каже, що буде говорити з Росією. Що мається на увазі? Швейцарія має намір обговорювати підсумки саміту миру з Росією, а також із Китаєм та іншими країнами, які не брали участь в саміті в Швейцарії.
Міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс каже наступне: у нас є чинне посольство в Москві, і кожні 2 тижні ми спілкуємося з міністром закордонних справ. І в нас також є намір обговорити з Росією підсумки цієї конференції. Він повідомив також, що Швейцарія проведе детальне обговорення результатів саміту із іншими країнами, у чиї двері ми стукали, а вони не прийшли, наприклад, із Китаєм. Глава МЗС Швейцарії нагадав, що на першому етапі вони запропонували взаємну підтримку, але потім сказали ні, коли побачили, що на цьому першому етапі неможливо залучити Росію. Міністр вказав, що Китай і Бразилія можуть піти іншим шляхом. Йдеться також про пошук способу об'єднати ці різні підходи. Ну і, власне, хочу вам сказати, що посольство Швейцарії в Росії також слугує і перемовним майданчиком, до речі, так, для Грузії і Росії, тому що в них же ж розірвані дипломатичні відносини, а Швейцарія є таким посередником між Росією і Грузією. Але, що найцікавіше, що от зараз влада, ви прекрасно знаєте, про російську владу в Грузії, не плутати з народом Грузії. Вони зараз ініціювали, тобто проголосували через щось заворушення в Грузії, закон про інагентів, і тепер, начебто, про це повідомляють опозиційні сили цієї країни, що тепер Грузія хоче відновити дипломатичні відносини з Росією. Сполучення вже раніше відновили, так, літають, і ви теж пригадуєте, ми вам розповідали, що були теж заворушення в Грузії, тому що літаки російські вже приземлялися в аеропортах Грузії. Це теж неприпустимо. Нагадаю вам, що в 2008 році Росія саме напала на Грузію і анексувала 2 території. Про це вам прекрасно відомо.